Також Руслан Рутань пробиває Алієв, м'яч у сітці. 1-0, Олександр Алієв забиває. Олександр Алієв забиває перший м'яч для збірної України, яку тренує Мирон Маркевич. Хочеться подивитися. Давайте у повторі. От він, розкішний повтор. Ні, намагався відбити м'яч, але бачите, не надто жорстко. Виставив руки вражені захисники збірної Литви. Їм буде вельми непросто справлятися з серйозними, такими підкрученими передачами у виконанні збірної України. Що відбувається зараз? Олександр Алієв робить дубль після того, як зряче, ну дійсно майстерно. Справді, поки під, я нагадаю, забити саме на 11-й хвилині. Андрій Шевченко, який пас? Провал захисників. Шевченко! Не відчувається без жодної метушні. Дуже красиво. Андрій Шевченко може сам пробувати по воротах, а Андрій Шевченко забиває гол. Блискуче, що й казати. Шевченко такі моменти реалізовує. Дубль капітана збірної України Андрій Шевченко.